Вікторія Скальська, 29 років, працює вчителем молодших класів. Каже, чи не щороку кількість учнів у класі нараховують 30 або 32. Визнає, на уроках буває важко навчити кожного школяра. Оптимальніше це десь чоловік 28. Оце я так працювала, і дуже велика різниця, що 28 навчати, що 32. Хоча здавалося і небагато учнів, але отак найлегше. Ми працюємо таким чином, що диференціюємо деякі завдання, працюємо в групах, працюємо в парах, допомагаємо один одному. У класі Катерини Лемешової навчається 39 учнів. Дівчина каже, навчанню така кількість не заважає. Періодично виникають труднощі, але ми їх долаємо, оскільки у нас є самоповага, у нас є повага до учителів, тобто ми навчилися контролювати свої емоції і так набагато простіше проводити уроки. Катерина Мушак навчається в 8-му Г-класі, де нараховується 32 учні. Дівчина зізнається, іноді на уроці важко зосередитись. Деякі діти є, які шумлять. Це заважає. Звичайно, коли велика кількість дітей, важко вчитися, але ми якось справляємось. Директор навчально-виховного об'єднання номер 28 Андрій Андрійчук тримає у руках сертифікат про встановлення рекорду України у номінації «Освіта», а саме найбільша кількість учнів в одному навчальному закладі. Ця хмельницька школа стала першою в країні, яка отримала такий документ. Усього у школі навчається 2121 учень, розповідає директор. Через таку кількість уроки тут проводять у дві зміни та збільшується навантаження на вчителів. Директор додає, приміщення школи розраховане на 1470 учнів. Є по проєкту кабінети, де чисто під кабінетну систему, але в нас там і навчаються діти, і в кабінетах фізики, і хімії, де зазвичай лише мав би бути чисто кабінет без постійного перебування дітей. Представник реєстру рекордів України Павло Горішевський каже, перевірили усі школи України, аби підтвердити рекорд у Хмельницькому. Ну, я не можу сказати точної цифри, скільки експерти працювали над дослідженням, але були підняті усі доступні бази даних в Україні і дійсно визначено, що саме Хмельницька школа номер 28 є найбільшою на даний час за кількістю учнів в Україні. Офіційно національний рекорд України 28-й школі присвоїли у січні цього року. Сьогодні передали документи, які це підтверджують. Ви усі стали рекордсменами України! Навчально-виховне об'єднання номер 28 – єдина школа у мікрорайоні Озерна. Тут функціонує 65 класів. В місті будується ще одна школа в мікрорайоні Озерна. Вона розрахована до 1000 учнів. Для учнів перших, четвертих класів, але це ще не все. На цьому міська влада не зупиняється, а будуть добудови і надалі. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.